Вечірній візит до установи підтвердив інформацію Департаменту протидії наркозлочинності. У Черкаському планетарії облаштували наркопритон. Завітали до приміщення Черкаського планетарію близько 21-ї години. Та на здивування виявили справжній притон. На місці затримано групу молодиків кількості 8 осіб віком від 22 до 28 років. Перебуваючи в приміщенні планетарію, збиралися для вживання наркотичних засобів. А зранку даний заклад відчиняв свої двері для учнівської аудиторії. Щоправда, більшість із затриманих наперебій запевняють, наркотики не їх. Та й взагалі зібралися в планетарії просто, аби випити. А ви сюди прибули для чого? Для розпиття алкогольних напідків. Марихуану употребляєте? Ні. Ні. Взагалі? Балуюсь. Окрім затриманих, до слова, усі перебували в стані наркотичного сп'яніння. Правоохоронці виявили і зілля. Більше 80 доз амфетаміну, 40 доз марихуани і пристрій для вживання переліченого. А де ти їх взяв? Заказав в інтернеті. В якому інтернеті? Нині відкрите кримінальне провадження, а затриманим загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.